Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі цієї ночі загинув український військовий. Ще двоє зазнали поранень. Попередньої доби супротивник 19 разів відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил, застосовував потужні міномети біля Водяного та Пісків, а у районі Кам'янки і Майорська ворог бив із гранатометів і кулеметів. Армійці вели захисний вогонь у відповідь. За даними розвідки, трьох противників ліквідовано. Паспортизація Донбасу загрожує мінському процесу. Про це заявив спецпредставник Держдепу з питань України Курт Волкер у своєму твіттері. На його думку, надання російських документів українцям порушує домовленості та загрожує досягненню миру на Донбасі. Волкер додав, що Москва повинна виконати свої зобов'язання щодо мінських угод. Нагадаю, Володимир Путін спростив отримання громадянства Росії для усіх жителів Донецької і Луганської областей. У Конгрес США внесли законопроект, який передбачає санкції проти Росії за захоплення українських моряків та суден. У спільній заяві його авторів, республіканців і демократів, йдеться, цитую, «Цей законопроект – потужний меседж українським морякам та їхнім родинам про те, що Сполучені Штати не забувають про їхню героїчну боротьбу на захист демократичного шляху і суверенітету своєї держави». Закликаємо колег підтримати цей документ, а Москву негайно відпустити на свободу українців. У проєкті закону пропонується запровадити санкції проти впливових російських можновладців, допоки не звільнять моряків та захоплені кораблі. Підвищити пенсії та встановити мир на Донбасі – це основні завдання, які ставить перед собою співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Таку заяву політик зробив під час візиту на Дніпропетровщину. Представники політсили обіцяють допомогти жителям промислового регіону. Наша політика, політическая сила, оппозиционная платформа «За жизнь» имеет четкие и понятные ответы, как это сделать. Как от людей вывести из той тотальной бедности, куда их забросили за последние 5 лет. Я считаю, что мы на правильном пути, когда мы договорились о снижении коммунальных тарифов, мы договорились о том, чтобы дешевле был газ, дешевле энергоносители. Мы восстановим жесткий контроль за ценами на товары первой необходимости, и все это поможет уйти от бедности. У Чорноморському заповіднику водна поліція спіймала браконьєрів із виловом на майже 300 тисяч гривень. Свої сітки рибалки розкинули за сотню метрів від будинку охорони біосферного заповідника. Там порушників і затримали. Спійману рибу випустили назад у воду. А на Дніпропетровщині волонтери врятували від голодної смерті 35 кіз. Вони викупили тварин у власника, який морив їх голодом. Кози були виснажені та кволі і важили не більше, ніж 8 кілограмів. Своїх підопічних зоозахисники вже трохи відгодували та шукають їм нових господарів. По словам хозяина этих коз, они ему не нужны, они навредили соседским огородам, люди выставили счет, и он их закрыл в сарае для того, чтобы они не бегали и не вредили. У Львові відкрили фотовиставку військових з їхніми чотирилапими друзями. Із тваринами бійці потоваришували в зоні ООС. Там вони стали для армійців справжньою підтримкою. Христина Гашенко продовжить. Усміхнені та щасливі. Такий вигляд мають на фото українські військові зі своїми чотирилапими друзями. З ними бійці познайомились на фронті. Когось урятували з-під обстрілів, когось від голоду в покинутих домівках. Сьогодні Христина Дмитришин не у військовій формі, а в костюмі та на підборах. Після ротації свого кота Толіка залишила на побратимів у зоні ООС. По характеру він дуже спокійний котик, дуже добрий. У цей момент якраз цей котик переживає за цю кішку, якраз його взяла на руки, і він за неї переживає. За останні роки коти та собаки для військовиків стали справжніми бойовими побратимами. Хлопці розповідають, зазвичай тварини попереджають про обстріли своєю неспокійною поведінкою, подекуди жертвують життям. Вони допомагали проходити у мінних полях. Був випадок в районі Станиці Луганської. Песик без однієї ноги, на трьох ногах. Коли ми запитали, чому це так, він підірвався на міні. Він врятував, тому що на його місці міг опинитися будь-хто із бійців. Дружбу військових із чотирилапами фіксував на плівку капелан отець Андрій Дуда. Це сотні світлин з різних куточків окупованого Донбасу.
насправді я хотів прирівняти їх, їхні лиця до символів. Показати, що це не просто лиця, а це єднання душ. Що це не просто якась зафіксована в кадрі мить, а це якісь взаємопроникнення історичних подій. І дивитися, і коли ми дивимося, це прекрасні, гарні фотографії. Всі тут усміхаються, суперово. Фотовиставку розмістили у військовому шпиталі не дарма. Реабілітологи певні, такі світлини підбадьорюють бійців, яких тут лікують. Це психологічне розвантаження, насамперед, це позитивна динаміка, це бажання прокидатися зранку, це, на мою думку, це тварини, це все найкраще, це забирання всіх негативних емоцій, які тільки можуть появлятися. Особливо на передовій, коли ти бачиш, що відбуваються які події, а тут ти вертаєшся, і оця от тваринка, вона створює твій затишок з дому, якого тобі бракувало. У планах військового капелана ще не одна фотовиставка. Із тисяч кадрів священик планує відібрати найдушевніші про дружні обійми на передовій. Галина Якошко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Лівія видала Британії брата-смертника з Манчестера. Ашема Абеді звинувачують у допомозі в організації теракту на концерті 2 роки тому. Відповідальність за цю атаку взяло на себе терористичне угруповання ІДІЛ. Як проходить розслідування, розкаже Світлана Чернецька, вона у Лондоні. На це чекали аж 2 роки. Лівія нарешті погодилася екстрадувати свого громадянина Ашема Абеді. Цей поліцейський кортеж везе його з аеропорту прямо в поліцейський відділок. 22-річний Ашем – молодший брат смертника, який влаштував теракт на манчестерській арені 2 роки тому. Салман Абеді підірвав себе наприкінці концерту співачки Аріани Гранде. Це один із найкривавіших терактів у британській історії. Серед 22 загиблих – підлітки й діти. Ще сотні отримали поранення. Це дуже важливий момент для розслідування. Я сподіваюся, що його оцінять родичі жертв. Їм було дуже нелегко в цей важкий час, поки вони шукали справедливості, але вони пройшли цей шлях з гідністю. Зараз нам усім потрібно побачити розвиток цієї справи і доведення її до суду. Ашема Абеді звинувачують у вбивстві 22 людей, а також у замаху на вбивство та змові з метою вчинення теракту. Сам хлопець не брав участі у виконанні злочину. На цих знімках із камер відеоспостереження видно, що його брат діяв сам. Утім, детективи вважають, що Ашем допоміг смертнику зробити детонатор для бомби та купив хімікати для вибухівки. Також брати розмовляли телефоном за 15 хвилин до теракту. З часу теракту на манчестерській арені 22 травня 2017 року ми, подумки, були із сім'ями тих, хто втратив своїх родичів, і сотнями тих, хто страждає від серйозних фізичних і психологічних травм. Вони завжди залишилися в центрі нашого розслідування. Ми розуміємо, що на новину про екстрадицію Ашема Абеді чекали давно, і радіємо, що нарешті це сталося. Обидва брати народилися в Манчестері й отримали британське громадянство. Їхні батьки емігрували до Британії з Лівії, тікали від режиму Каддафі. Після його повалення батьки повернулися на батьківщину. Туди ж за кілька днів до теракту поїхав і молодший син. Останні 2 роки Ашем Абеді провів у лівійській в'язниці. Весь цей час розглядали запит на його екстрадицію. Після прибуття хлопця до Британії одразу ж провели перше засідання суду. Йому зачитали усі звинувачення. Втім, сам Абеді каже, що ні в чому не винен. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Моторошним видовищем розважають туристів на Коста-Риці. Житель провінції Пунта-Ренас голіруч годує велетенських диких крокодилів. 27-річний чоловік каже, не міг знайти роботи, тож і вигадав цей нехитрий бізнес. Подивитися на сміливця, витріщаки з'їжджаються звідусіль, тож заробіток з'явився в цілого селища. Насправді це дуже страшно і приголомшливо. Це такі величезні істоти з гігантськими щелепами. І, напевно, треба бути дуже сміливим і навіть божевільним, щоб наблизитися до них. Я вражений. Нове покоління роботів-прибиральників презентували на технологічній виставці у Сінгапурі. Це прототипи цифрових асистентів, які з наступного року працюватимуть в урядових будівлях, готелях і торговельних центрах. Розробники прагнули створити модель, яка не повністю замінить людину, а стане її помічником і другом. Тому маленькі допомагачі вміють не лише прибирати та розмовляти кількома мовами, а й розважати. Жартують, співають і читають реп.
Навіть роботи вже знають працювати легше, якщо додати трішки музики та жартів. Тож берімо приклад і ми. Гарного вам ранку і до зустрічі о 9:00.